Вітаю! Ми знаходимось у сучасному тренінговому центрі, де майбутні фахівці із транспорту та логістики відточують свою професійну майстерність. З вами «Вмикай майбутнє» і ми розпочинаємо! Назаре, мої шанування, скажи, будь ласка, які умови вступу на транспортні технології цього року? Цього року все дуже просто, є три пункти. Перше, тобі потрібно зареєструватися в електронному кабінеті вступника. Друге, написати мотиваційний лист, чому саме ти повинен навчатися на цій спеціальності, і завантажити його до електронного кабінету. Подати заяву до електронного кабінету. Термін подачі цих документів ти можеш знайти на сайті вступника. Яка особливість цієї спеціальності? Це спеціальність, яка ніколи не втратить своєї актуальності, оскільки транспорт відіграє ключову роль в економіці держави. Також в цій галузі є багато можливостей для працевлаштування. Для багатьох студентів питання проживання, отже, гуртожитку є одним з основних. Скажи, будь ласка, твої колеги, однокурсники, одногрупники, де проживають? Усім бажаючим надається можливість проживати у гуртожитку. Назар, у кожної спеціальності є безумовна перевага. Назви, будь ласка, переваги спеціальності транспортні технології. Навчання відбувається із застосуванням новітніх технологій, можливість поєднувати роботу та навчання. Також в університеті ти знайдеш щось для себе, оскільки тут є можливість ходити на спортивні гуртки, творчі гуртки, наукові товариства та багато іншого.